Судовий позов проти адміністрації президента. Із відповідною заявою до Івано-Франківського окружного адміністративного суду звернувся мешканець Коломийщини Дмитро Палій. Чоловік клопотав, аби притягнули до відповідальності завідувача відділом приймальні президента України Олександра Сивоборода. Зали суду Оксана Гуменяк. Дмитро Палій запевняє, завідувач відділом приймальні президента України Олександр Сивобород неналежним чином виконує свої службові функції. Відтак, на його думку, глава держави не володіє об'єктивною інформацією про звернення громадян. Позивач у судовому порядку вимагав розглянути його справу колегією суддів та витребувати від приймальні адміністрації президента аналіз його звернень та матеріально покарати відповідача. Каже, уже 6 років добивається правди та оббиває пороги судів та різних інстанцій. Тому і вирішив усю правду донести главі держави. Утім, додає, на заваді стала бюрократія. Завідувач приймальні президента, адміністрації президента, замість того, що, щоб зробити аналіз моїх звернень, направити їх на розгляд президенту, щоб він прийняв відповідне рішення, він грубо направляє всі мої звернення знову до тих, до кого я жаліюся. В результаті конфлікт був не вичерпаний. Це зробивши аналіз, я звернувся тоді до суду з проханням про те, щоб суд зобов'язав вчинити ті дії, які необхідні відповідним чином, і відшкодувати мені моральну, матеріальну шкоду. Після розгляду усіх доказів суддя оголосив рішення. Статті 104 Конституції України, керуючись статтями 158-163-167 Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив позов задовольнити частково, визнати протиправною бездіяльність завідувача відділу приймальні президента України Сивоборода Олександра Леонідовича щодо неналежного розгляду звернення Палія Дмитра Миколайовича від 9 грудня 2014 року. Зобов'язати завідувача відділу приймальні президента України Сивоборода Олександра Леонідовича розглянути звернення Палія Дмитра Миколайовича від 9 грудня 2014 року з урахуванням обмежень, встановлених частиною 4 статті 7 закону України про звернення громадян. Задоволення решти позивних вимог відмовити. Позивач обіцяє не опускатиме рук, допоки не доб'ється правди.